Підозрювані у стрілянині на вулиці Титова не з'явилися до зали апеляційного суду. Бізнесмен Ельтон Вахідов та двоє його синів перебувають на стаціонарі в інфекційній лікарні Дніпра. Відповідно, не можуть відвідувати засідання. Суд мав розглядати скаргу від прокурора. Він наполягає, щоб замість домашнього арешту підозрюваних осіб взяли під варту. За словами прокурора, двоє інших підозрюваних також у лікарні. Розгляд скарги перенесли на кінець березня. Я нагадаю, 24 лютого біля зупинки громадського транспорту на вулиці Титова у Дніпрі сталася стрілянина між двома групами чоловіків. Застосували травматичну зброю, в результаті троє поранені. Поліція розглядає подію як побутовий конфлікт. Бабушкінський районний суд призначив п'ятьом підозрюваним запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на 2 місяці. Чечівський відділ поліції організовує перевірку даних осіб за місцем проживання. Також на даний момент дані особи перебувають на стаціонарному лікуванні. В комунальному закладі міста Дніпровська також здійснювався виїзд з працівниками до даних закладів з метою перевірки наявності даних осіб в даних закладах.